Друге життя речей. Спочатку нульових модна індустрія зросла майже вдвічі, а покупці збільшили попит на одяг вполовину. При цьому люди носять його у два рази коротший термін. Майже в кожного вдома багато непотребу. Найчастіше його викидають чи віддають молодшим братам і сестрам. Та що робити, коли шафа переповнена, а викидати на смітник рука не піднімається? Анастасія Вільхова розбиралася. Тепла куртка і зимові черевики, які вже ніхто не носить. Вицвілі сукні і розпаровані шкарпетки. Нерідко у шафах лежать речі, які більше не потрібні, з яких ми виросли або вже не до душі. Щоб не відправляти одяг на звалище, для нього є більш вдале використання. Вживані речі приймають соціальні служби та доброчинні організації. Одна з таких – Червоний Хрест. В рамках гуманітарної освіти ми надаємо речі, які були у вжитку. Речі приймаємо чисті, які люди можуть вдягнути і піти. Олександр – один з тих, хто потребує допомоги. Чоловік наразі на пробації. Це випробувальний термін для засуджених. Один із етапів – соціалізація у суспільстві. А оскільки грошей сьогодні в нього небагато, а серед речей у Червоному Хресті є пристойні, то можна вибрати щось, каже чоловік. Благодаря вашій службі, мені є що носити зиму. Так мені одягнути нічого, так я прийшов, у мене Красний Хрест діло був. Я можу почувствувати себе повноцінним чоловіком. Таких, як Олександр, у Дніпрі до 200. Та цифра постійно змінюється, кажуть в центрах пробації. Чистих, гарних речей в людей зазвичай обмаль, а Червоний Хрест – справжнє спасіння для тих, хто вирішив стати на добрий шлях. Ми направляємо до Червоного Хреста і дуже співпрацюємо і вдячні за надання допомоги в якості теплого одягу, теплих речей, і не тільки теплих речей, всесезонних речей, тому що ми постійно перенаправляємо своїх суб'єктів, якщо є потреба в наданні одягу. Та віддавати речі на благодійність – це півсправи. Ще в 2019 році, коли ООН оголосила початок всепланетної надзвичайної екологічної ситуації, стало зрозуміло – комфортний і безтурботний рівень життя, до якого ми звикли, під загрозою. Модна індустрія за забрудненням планети знаходиться на другому місці після нафтової промисловості. 4% усіх відходів Землі – це текстиль, а рівень споживання одягу та взуття тільки зростає. Олександра усвідомила це у 2018 році і з того часу вибрала для себе шлях Zero Waste, у перекладі – нуль відходів. Я зрозуміла, що при мінімізації, отак от, мінімізувати сміття в своєму житті, це, мабуть, трохи як шлях боротьби з депресією. Тобто, в принципі, це значно покращує настрій, усвідомлення, що ти після себе залишаєш менше. Більшість одягу Олександра носить вже не перший рік. До купівлі речей жінка підходить із розумом. Цим штанням теж десь, мабуть, з 2010 року. Вельвет – теж живучий матеріал. Лижна курточка у мене десь з 15-го. Якщо якісь є що відремонтувати, це теж можна просто здавати в ремонт, не обов'язково купувати нову. Рукавичкам прям дуже багато, мабуть, з 2008-го в мене року, і мені вони дуже подобаються. І взагалі це запорука носити весь речі довго, це купувати такі, просто в які закохуєшся, з якими не хочеш розставатись. Екологічний рух з кожним днем все більше в тренді. Так, влітку всесвітньо відомий бренд Kanye West Easy представив колаборацію, де головною стала модель куртки із переробленого нейлона. H&M приймає речі на переробку для виготовлення нового одягу із тваринної сировини, а бренд Converse створює кеди з перероблених пластикових пляшок. Та не тільки бренди вітають екологічний рух. Світові зірки насураються вийти на червону доріжку у старих сукнях, а Анджеліна Джолі навіть вбирає у свої вбрання і власних дітей. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».